Ранкові сирени повітряної тривоги у Севастополі. Окупанти повідомляли про ймовірну ракетну атаку на місто. Загалом на окупованому півострові тривожно. Напередодні преміром прилетіло у штаб Чорноморського флоту. Ще зранку у п'ятницю Севастополь накрила густа димова завіса, а Керченський міст перекрили. Уже за годину Міноборони Росії прозвітували про нібито успішне збиття ракети і двох безпілотників, що летіли на Крим. Однак це був лише початок. До вечора в окупантів і вибухало, і палало, а серед поранених, за словами очільника ГУР Буданова, генерали. Та ще й у важкому стані. Тож, як і куди прилітало у Криму? Дивіться. Гучними сиренами почався ранок у Севастополі. Місцеве населення каже, це вже друга атака за сьогодні. Щонайменше три хвилі атаки були в Криму і учора. Спершу вибухало в Березівці Роздольницького району, у Саках, а потім і в Севастополі. Окупаційна влада майже одразу визнала, є приліт по штабу Чорноморського флоту. Місцеві здивовані, наче вперше. Так, почалось. Зриви в центрі міста. От так от, що-то горить. Прямо рядом з нами промчались ракети. Це Севастополь. На місце події нібито поїхало аж 10 швидких. А в Міноборони Росії заявили, ніхто не загинув, лише одна людина зникла безвісти. Ураження штабу підтвердили і в ЗСУ. Але, судячи з відеоочевидців, прилітало туди не раз. Внаслідок атаки України на штаб Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі загинуло щонайменше 9 осіб. Поранення отримали 16. Серед них – російські генерали. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Серед поранених – командувач угруповання генерал-полковник Олександр Романчук в дуже важкому стані. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Кількість постраждалих звичайних військовослужбовців, які не є працівниками штабу, ще встановлюється. Водночас Буданов не підтвердив повідомлень про ймовірну загибель командувача Чорноморського флоту Російської Федерації адмірала Віктора Соколова. Про його стан у розвідці поки що не знають. Російські пропагандисти заявили, цю поразку надо признати і робити виводи. Так виглядає розрушене здання. Серйозний удар і серйозний ущерб для нашого флоту. Ну що, ми вимушені це признавати. Але визнати треба й інші прильоти по окупованому півострову. Місцеві повідомляли й про вибухи в Бахчисарайському та Сімферопольському районах, а ще поблизу Первомайського і Красногвардійського. Нібито прилетіло не лише у штаб флоту, поцілили ЗСУ і військову частину. Біля 6-ї вечора з'явилася інформація про ще один вибух у Севастополі. Однак про неї ні окупанти, ні ЗСУ не згадували. Шумно в Криму тепер ледь не щодня. У ніч на 21 вересня вибухи та роботу ППО чули в Саках, Новофедорівці, Євпаторії, Джанкої та Севастополі. Ой, ну і що робити? Він прямо тут був. Місцеві у соцмережах назвали атаку на півострів нібито однією з найбільших. А в Міноборони Росії заявили, що нібито збили 19 безпілотників. Ймовірно, атака перевантажила ППО окупантів, бо тієї ночі українські ракети «Нептун» уразили ескадрилью російських літаків Су-24 та Су-30. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».